Щодня до центру служби крові вишиковується черга із десятків людей. Усі хочуть здати кров, тож роблять це свідомо, іноді по кілька разів на рік. Серед таких Івана. Дівчина вже 5 років є доноркою. Згадує, як вперше насмілилась на це. Тепер, зізнається, вже не лячно. Долучитись до благородної справи закликає усіх знайомих та колег. 5-й рік підряд беремо участь до Міжнародного дня донора в акції про здачі крові. І відвідуємо саме цю будівлю, щоб взяти кров для наших на даний момент захисників, а так і для тих, хто потребує цю кров. Катерина теж вже не вперше здає кров, вважає це хорошою справою. Усі родичі дівчини також є активними донорами. Я здаю кров вже не вперше, і з моєї родини майже всі є донорами. Кожен рік ми здаємо. Ми підтримуємо цю ініціативу, бо це дуже важливо. Бо всього приблизно 5% людей, які можна здавати кров, вони долучаються до цих акцій. Тому завжди крові замало, особливо зараз, коли йде війна на сході. Всесвітній день донора вкотре нагадує, у суспільстві є люди, які завжди знаходять час на добру справу. Це не залежить від дат чи приводів. У центрі служби крові нагадують, до донації потрібно готуватись. Право мають здати кров – це люди віком 18 років до 60. Протипокази – це якщо є якісь інфекційні захворювання, є хронічні захворювання. От перед тим, як здати кров, людина повинна за день не їсти нічого жирного, не вживати алкоголь і курці 2 години не курити до здачі крові. Центр приймає донорів з 8 ранку до 1 години дня. Після забору крові тут можна отримати чай з печивом та грошову компенсацію.